Вечір добрий усім глядачам. Підводимо риску під подіями середи. Серед головних тем дня. Повернулися, але не всі. Калинівка зустріла ягуар. Фальсифікаторів поіменно знатиме міліція. Ревізія на прилавках. Дорога додому. 200 ягуарівців цієї ночі повернулися зі сходу до місця своєї дислокації у Калинівку. Півтора місяці силовики були у південно-східних областях. На жаль, повернулися із втратами. Прапорщика Віктора Долінського вбили, ще двоє спецпризначенців поранені. Зустрічали наших вигуками молодці. Незважаючи на пізній час, біля бази ягуару зібралися рідні, друзі, колеги та журналісти. Вінницький ягуар повернувся додому. Спецпідрозділ півтора місяці у південно-східних регіонах відстоював незалежність та цілісність України. В Калинівці рідні бійців геть не приховували сліз радості. Галина та Віктор Рекути до військової частини приїхали за 2,5 години. Батьки боялися спізнитися на зустріч з сином. Кажуть, не пропустили жодного випуску новин, допоки син воював у гарячих точках України. Переживали, хвилювалися, дивились новини весь час, чекали дзвінка. Мій син здоровий і щасливий, вертається. Я дуже переживаю і я дуже рада. Разом із сином Галини та Віктора до місця дислокації повернулося 200 ягуарівців, але, на жаль, не всі. Прапорщик Віктор Долінський загинув під час антитерористичної операції під Слав'янськом. Прошу хвилиною мовчання вшанувати його пам'ять. Командир спецпідрозділу Олег Плахатнюк не скриває, півтора місяці видалися надзвичайно складними. Найважче було на Донеччині, проте скрізь супротивник підготовлений професійно. Там є інші, різні прошарки зараз, від, я вважаю, що від російських найомників, закінчуючи бившими нашими, які були в силових структурах і які готові за певні винагороди працювати проти свого народу. Приїхали додому ягуарівці, щоб відпочити. Далі, якщо знадобиться, знову до зброї. Служимо українському народу, боремося за свою незалежну Україну. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». Вінницьку держадміністрацію замінували. Таке повідомлення близько 5-ї вечора сьогодні отримали правоохоронці. На 102 зателефонувала жінка і заявила, вибухівку заклали в один із кабінетів. Міліція відреагувала миттєво. Очепили будівлю і вивели з неї працівників. Приміщення перевіряли зі службовими собаками. Спочатку головний корпус, а далі прибудову, в якій розташовувались філія Тімірязівки та офіси громадських організацій. Сказали, що заміновано. Більше ніякої інформації не отримала, тому що була зайнята своєю роботою і весь зібрала свої самі основні документи і вийшли. Уже за годину на сайті ОМВС з'явилася інформація, що вибухових речовин чи пристрою в приміщенні облдержадміністрації не знайшли. І попередження. За подібні жарти закон передбачає покарання до 6 років ув'язнення. А в цей час у державі фіксують справжній громадянський бум. Революційні події та зовнішня загроза зі Сходу стали причиною масового створення загонів народного ополчення по всій Україні. Вінниччина – не виняток. Тільки з початку цього року було зареєстровано 10 нових організацій. Проте найбільш активними таки залишаються самооборонівці. Докладніше – Тетяна Орлова. Безпека на Вінниччині під контролем. На її сторожі сьогодні стоїть майже 100 громадських формувань. Вони налічують більше 2,5 тисяч активістів. Тільки з початку року зареєстрували 10 нових. Кожне має свій статут та керівника. Діяльності керуються законом про громадські формування. Співпрацюють із органами правопорядку. З дільничим інспектором міліції перевіряє раніше судимих, перевіряють дискотеки, які працюють там до 23-х.
перевіряють людей, які стоять дільничного інспектора на обліках, перевіряють мисливців, по як вони зберігають зброю. Тобто він забезпечує, оказує дільничому інспектору міліції в його роботі непосильний. Тим більше він є, будемо говорити, як понятий. Представників офіційно зареєстрованих громадських формувань залучають переважно на свята та вихідні. Однак вони не можуть вживати санкції чи проводити перевірки самостійно. А от придбати травматичну зброю закон активістам дозволяє. Десь 60% – це люди, які являються власниками тої чи іншої зброї. Мають або гладкоствольну рушницю, або нарізну, або травматичну зброю. Тобто вони на законному основанні її оформили. Найбільш активні формування створені на хвилі революційних подій, в тому числі міська та обласні самооборони. Існують і неофіційні організації. Роль і тих, і інших в підтримці правопорядку городяни оцінюють по-різному. Для того, щоб був лад в державі, то самодіяльна така діяльність окремих формувань, мені здається, не корисна. Позитивно до цього відношуся. Це ж не... звичайні люди, такі як ми, за захист нас стають же ж. Обласну громадську організацію «Самооборона імені героїв Майдану» створили після кривавого розгону протестів у столиці для захисту Вінниці. У ній зібрались афганці, колишні спецпризначенці та військові з досвідом роботи у гарячих точках. Якийсь порядок, певний закон. Ми завжди ставали між людьми, які проти і які за. Просто ми не за тими, не за тими. Ми робили так, щоб не побилися. І, нам довір'я трошки була, то ми так ставали. Хай навіть нас небагато поначалу. Так. Щотижня самооборонівці спільно з міліцією їздять на стрільбища, тренуються. Кажуть, готові захищати не лише місто, а й усю Україну. Безкоштовно, за покликом серця. Ми як коли створили, то ми зразу всім сказали, побачимо, що настане время, ми само розпустимося. Просто ж, якщо настане час, повірте мені, в 50 років ходити десь тут щось діяти, але було час, так і треба було. Все, ми знали, що це треба. Наші діти тут ростуть, внуки ростуть багатьох. Хотілося, щоб Вінниця була чистеньке, гарненьке таке, як воно в нас є. Крім самооборонівців, з правоохоронцями співпрацюють громадські помічники дільничних інспекторів. У них статус офіційний. Ті, що не пройшли реєстрацію, діють поза законом, кажуть міліціонери. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Вадим Інжаєвський, телеканал «Віта». Усе тайне буде явним. Будь-які можливі порушення під час виборчого процесу цьогоріч будуть позначатись на спеціальній мапі. Геоінформаційна система «Вибори 2014» запрацювала на сайті МВС України. Окрім повідомлень про можливі порушення, на ресурсі будуть розміщувати інформацію про те, як на них відреагували правоохоронці та в який же спосіб фальсифікаторів покарають. Тему продовжує Оксана Святенко. Усі, хто цікавиться порушеннями під час президентських перегонів, зможуть знайти інформацію про них на сайті Міністерства внутрішніх справ України. З понеділка там запрацювала електронна мапа. З її допомогою можна простежити динаміку порушень закону, пов'язаних з виборчим процесом у будь-якому місті України, та порівняти її з іншими регіонами. Така ініціатива тільки цьогоріч, на цих виборах. Все це робиться для того, щоб громадяни максимально могли контролювати як дії міліції, так і бути в курсі тих правопорушень, які скоюються під час виборів, виборчого процесу. І для того, щоб окремі ЗМІ чи громадські організації не маніпулювали статистичними даними, як це часто буває, коли немає доступу до офіційної статистики. Повідомлення про порушення можна подивитись як у спеціальному розділі, так і клікнувши на конкретне місто. На сьогодні у Вінниці уже зафіксовано два – це пошкодження бігбордів та розповсюдження недостовірної інформації про одного з кандидатів. В комітеті виборців ці факти підтверджують та нагадують про відповідальність. Закон України про вибори президента содержит целый раздел, который так и называется «Передвиборчая агитация». Там четко прописано, что можно делать и что нельзя делать во время избирательной кампании. В том числе есть статья 64 закона, которая называется «Ограничение предвыборной агитации». Так вот, распространять материалы подобные, особенно без выходных реквизитов, запрещено. Про це нагадує і міліція. На інформаційному ресурсі «Вибори 2014» навіть є такий розділ – статті з кодексів. У них витяги з основних законодавчих актів, що регламентують процес виборів. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Стоп фальшивкам! Міндоходів у Вінницькій області оголосило війну тютюнову, тіньовому ринку алкоголю і тютюну. Назвало операцію «Акциз-2014». Уже вилучили продукції більш як на 2,5 мільйони гривень. Це більше 2 тисяч літрів лікеро-горілчаних виробів, майже 35 тисяч пачок цигарок, близько 1200 пляшок незаконно виготовленої горілки. Припинено діяльність цілого міжрегіонального підпільного виробництва із розгалуженою мережею реалізації алкогольного фальсифікату. Такі заходи, кажуть в поліції, відомства дають змогу не лише суттєво збільшити надходження до бюджету, в першу чергу вони зберігають життя і здоров'я людей. Активізувались в області і телефонні шахраї. Майже 550 вінничан з початку року потрапили на їхній гачок. Без перевірки виклали невідомим по кілька тисяч гривень. Схема шахрайства нескладна, але вирухувати махінаторів дуже важко, говорить начальник кримінальної міліції міста Кирило Дуценко. Дзвінки надходять здебільшого із в'язниць, але шахраї мають інформацію про людей, яким телефонують. Намагаються їх заговорити, доки ті не оговталися. І в той же час випитують номери кредитних карток або ж дають рахунки, на які рекомендують перерахувати гроші для начебто порятунку близьких. Їх на волі миттєво знімають подільники злочинців. В місцях позбавлення волі або це СІЗО, або це виправна колонія, їх там знаходиться багато. 40, 50, чоловік 60. Тобто встановити, хто конкретно здійснює дзвінок при подальшому розслідуванні кримінального провадження, дуже важко, так як вони знаходяться в обмежених умовах, звісно, можуть використовувати мобільний зв'язок, і хто саме телефонував, встановити тяжко. Це є мобільність, тікучість цих людей. Одні прибувають туди, другі виїжджають в другі місця, того це трошки тяжкувато. Того є певні складності, то я радив би людям бути пильними, обережними і, будемо говорити, самі за себе переживати і за своїх родичів, якщо щось трапляється, першим ділом їм телефонувати, пересвідчитися, чи в них все добре. Українські магазини змінюють асортимент товарів. Ціни виросли, от зарплати залишились на тому ж рівні. Тож люди переглядають власний вибір. Так, наприклад, дорогі молочні десерти українці замінюють більш доступними йогуртами. Менше купують шоколад, зупиняючись на печивах. Тож торгівельні мережі змушені підлаштовуватися під вподобання покупців. Реагують одразу, прибираючи непопулярні товари з прилавків. До речі, асортимент продукції також зменшується. Поки що не суттєво, в межах 10%, говорять експерти Української асоціації постачальників. Самі реалізатори пояснюють це світовим досвідом. Мовляв, європейська товарна лінія включає 2-3 бренди і кілька власних торгових марок. В українських же супермаркетах в одній групі товарів може налічуватись до десятка позицій. Сейчас происходит естественное сужение линеек ассортиментных, потому что не могут все товары одинаково пользоваться спросом в нерастущей экономике. Поэтому тенденция, в общем-то, ближайшего будущего – это незначительное сокращение ассортимента, но, опять же, зависит конкретно от каждой сети, от ее видения ассортиментной политики и от изменения спроса. А тим часом уряд намірився переписати податковий кодекс. Мінфін уже затвердив склад 9 робочих груп, які за це візьмуться. До них увійшли народні депутати, заступники міністрів, вчені, бізнесмени, промисловці та підприємці. Кожна із груп працюватиме в окремому напрямку. Перед реформаторами стоїть завдання скоротити кількість податків до 8 або 9, розробити дієві схеми контролю за податковими і фінансовими органами і спростити процедури реєстрації та звітності для бізнесу. Нову систему оподаткування в Україні планують запровадити уже в 2016 році. Ну, а ми рухаємося далі, зокрема, поговоримо про таке. Відсутність льоду не завада, ролики у поміч. Клишоноге поповнення, подвійна порція. Талант завжди знаходить шлях до визнання. Молодь з особливими потребами вже вкотре зібралась на фестиваль під назвою «Повір у себе». Свої витвори ручної роботи представили 80 учасників. Квілінг, батіг, вишивка і аплікація. Далі дітям показали виставу про добро і зло. Автори найкращих робіт отримали подарунки. «Раз ромашка, два ромашка» – цю м'яку композицію створила Оксана Біла. З нею і взяла участь у щорічному фестивалі «Повір у себе». Іграшки дівчинка шила рік, кожну деталь виготовляла сама. Навіть диван, на якому розмістились звірі та квіти. «Я хотіла цим показати, що є у дітей навіть є кохання маленьке якесь, але є кохання один до одного. Ну, якби два медведики – це дівчинка і хлопчик, а ромашки – це якби подарунок дівчинці, а серця – це якби знак, символ кохання».
А ці розшиті бісером картини та вишиванку власними руками створив Владислав Шевчук. Хлопець витратив півроку на оздоблення сорочки. Робив її не для себе, а в подарунок. У мене є маленька сестра, якій 4 роки. Це для неї був подарунок. Фестиваль творчої молоді з особливими потребами «Повір у себе» цьогоріч зібрав 80 учасників. Всі вони різного віку, не схожі і їхні мистецькі вподобання. Дівчата та хлопці вправлялись у квілінгу, батіку, вишивці, аплікації. За словами організаторів, сьогодні суспільна адаптація молоді з особливими потребами, звісно ж, необхідна. Та ще більше її потребує оточуючий світ. Він може повчитись у особливих дітей толерантності та вмінні бачити красу. Каждый человек, даже если он имеет какие-то ограничения, он имеет таланты. И когда дети и молодежь, она демонстрирует эти таланты, это особенно вдохновляет всех остальных по-другому относиться к своей жизни. Автора кращої роботи, за висновками журі, нагородять фотоапаратом. Проте в фестивалі немає ані переможців, ані переможених. За свої старання кожен з юних майстрів отримає подарунок. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Роликова арена з'явилась у Вінниці. Її облаштували у торговельно-розважальному центрі «Мегамол». У роли-дром перетворили тамтешній каток. Відтепер на ньому взимку кататимуться на ковзанах, а от з весни до осені – на роликах. Ціни доступні, говорять організатори. По буднях – 15 гривень, по вихідних – 24. Час катання не обмежений. Покриття роли-дрому спортивне, з поліпропілену, завдяки своїй гнучкості абсолютно безпечне і підходить для різного виду трюків та направлень. Відкриття роликової арени відбудеться 16 травня. Площа ролодрому 1750 квадратних метрів. Воно має не жорстку конструкцію, а немножко гибкую. Чоловік во время падіння, а падіння неизбежне, оскільки любой ролер, любой начинающий спортсмен, он через это проходит. Вот, и во время падения оно как бы слегка деформируется. Таким образом гасит потенциальную энергию падения роллера и преобразует ее в кинетическую. То есть это очень интересно и это очень правильно. То есть люди могут не бояться за свое здоровье. 16 мая в пятницу ровно в 10 часов уже начинает функционировать роликовая арена. Мы предлагаем в этот день с 10 до 23.00 бесплатное катание, бесплатный прокат абсолютно для всех желающих. Приходите, пожалуйста, посмотрите, будем вам очень рады. Перефарбовують. Вінничани взялися за реконструкцію малюнка водоспаду, що біля Вінницької вежі. Щороку йому потрібен косметичний ремонт. Люди постійно фотографуються біля 3D-графіки, тож фарба витирається свою роботу, а роблять і дощі. Цього разу малюнок реставрують учні вінницьких художніх шкіл та гуртків під патронатом громадської організації «Лабораторія актуальної творчості». Обіцяють впоратися до Днів Європи. Водоспад біля Вінницької вежі стане яскравішим. Його реставрують після зими. Нагадаємо, 3D-малюнок 2 роки тому створили художники з Тернополя як подарунок Вінниці до Днів Європи. Під впливом снігу, дощу та вітру зображення поступово стирається. Шефство над ним взяли на себе художники з лабораторії актуальної творчості. Ми тут виступаємо як реставратори, як автор цього проєкту. І тому максимально не йдемо на зміни, максимально хочемо, щоб відтворити те, що було з самого початку. Цьогоріч відновлювати зразок стріт-арт-мистецтва довірили дітям, учням художньої та школи мистецтв. Для них це своєрідний відкритий урок. Деякі у вуличному малюванні пробують себе вперше. Вони працюють під нашим наглядом і навіть якщо вони десь трохи схиблять, десь трохи вискочать, то ми поправимо. Але головне, щоб вони до цього долучались, щоб вони з'явилася впевненість в собі, як в місцях. Юліана Гуляк прийшла малювати разом із своїми однокласницями. Дівчата кажуть, хочуть, аби Вінниця не втрачала своєї привабливості. Чесно, дуже важко. У мене вже руки трусяться, ноги трусяться, але я залюбки це роблю, тому що я люблю свою Вінницю. Для реставрації водоспаду планують використати близько 60 літрів фарби. Працюватимуть декілька днів. Малюнок покриватимуть 3 шарами різних малярських красок. Їхню надійність на власних джинсах вже встиг випробувати юний художник.
Я тут згублився краскою, то я сох і тільки почав малювати. Ну, що не дуже важко. При цьому поповнювати арсенал об'ємних малюнків на асфальті вінницькі художники поки що не планують. А городяни кажуть, красиво, але мало. Таких місць повинно бути побільше, щоб вони заохочували людей ходити, дивитися, вивчати Вінницю, можливо, щось будувати, щось нове, творити щось нове. Повернути водоспадові первісний вигляд обіцяють вже до цьогорічних святкувань Днів Європи. Головне, аби погода не стала на заваді. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Ну, а у Вінницькому зоопарку поповнення. В сім'ї гімалайських ведмедів Ласунки та Малиша народилася двійня. Це вже третій припліт сімейства. Новонародженим ім'я ще не дали. У зоопарку кажуть, хочуть, аби їх назвали відвідувачі. Про нових жителів Звіринцю – далі Олена Гук. Ведмежатам 4 місяці від роду. Саме у цьому віці їх вже можна показувати на загал і відселяти від мами, аби вони не здичавіли, розповідають працівники Подільського зоопарку. Народилися ведмежата 4 січня. Взагалі в природі малята ходять з мамою 3 роки, і через 3 роки вони йдуть самостійне життя. Тож особливого догляду з боку людини гімалайські ведмежатки не потребують. Про них дбає мама. Працівники ж зоопарку можуть хіба що побалувати волохатих смачненьким. Морху їдять і рибу. Ага. Ну і ще сухарики даємо, печиво, яблучко, молочне. У гімалайських ведмедів Малиша та Ласунки – це третій припліт. Минулого року у них народилась донька, а позаминулого – теж двійня. Тримати таку кількість клишоногих у зоопарку не можуть, та й немає необхідності. Ми тримаємо пару медведів, а на цих 2 малюків ми плануємо обміняти 2 пари приматів. Ми будуємо новий воліт для приматів. От ми домовились у Львівській області, у приватному зоопарку, на обмін цих медвежат. Вже за місяць білогруді поїдуть до Львівського зоопарку, а поки їм підбирають імена. Зоопарк за традицією оголосив конкурс на краще. Переможця адміністрація обіцяє подарувати безоплатний квиток на відвідування звіринцю впродовж року. Олена Гук, телеканал «Віта». Для того, щоб більше зрозуміти, що ж таке справжні ведмежі пляшкові клопоти, мерщій до зоопарку. «Віта» – живий телеканал нашого міста. Говоримо лише про актуальне. Далі про погоду. Так і завтра знадобляться вінничанам парасольки. Четвер у Вінниці буде дощовим, лятиме і вдень, і вночі. Місцями сильна гроза. Вітер північно-східний 5-7 метрів за секунду. Нічна температура повітря 12-14 вище нуля. Вдень стовпчики термометрів сягнуть 17-19 також вище нуля.